Я почав паралельно вчитися в загальноосвітній музичній школі в Чернівцях. Кіна Юрій Миколайович, красивий, статний такий мужчина, тобто мені запам'ятався він просто. А потім уже, коли ми прийшли, віддали до нього, може і віддали би до інших, але він тільки один знав румунську мову, і він міг на початку з нами спілкуватись. Цей образ в моїй голові дуже мінявся. Спочатку я йому, перше, він був, я був маленький, він такий великий, розумний і знав про все на світі. З часом я розумів, що це дуже мудра людина і завжди якесь добре слово має для тебе. Це професіонал.